день, шановні друзі! Ви на каналі Какаші Бези, і сьогодні я, Анна Марія, буду розповідати вам про таку цікаву книжку. Називається вона «Ідентичність. Дуже короткий вступ». Автор – Флоріан Кулмас. Ну, ви знаєте цю серію, ми вже не першу книжку з цієї серії оглядаємо, це дуже коротка, і дійсно ці книжки написані якраз як вступ до теми. Да? Тобто ми читаємо спочатку цю книжку, а вже потім починаємо говорити якось більш детально, чи розглядати якісь більш такі точкові проблеми. Ну, книжка маленька, шрифт маленький, читається насправді не так легко, як я собі вважала, але все ж таки я її прочитала. Опублікована вона була 2019 року, тому це приблизно нове видання. Книжка складається насправді з 10 розділів. І тут показана ідентичність, тобто саме поняття ідентичності у різних, з точки зору різних, так би мовити, наук. Це і філософія, логіка і право, соціальні науки, культурна антропологія, гендерна теорія, зв'язок ідентичності і політики, психологія. Ідентичність як громадянство, тобто певний легальний статус особи в певній державі, а також лінгвістика і література. Тобто автор намагається покрити якомога ширший контекст, так, коли, власне, вживається слово ідентичність. І, можливо, у деяких випадках навіть ми би українською мовою не перекладали б англійське identity як ідентичність, але, в принципі, сенс залишається цього слова той самий. Отже, я зараз коротко представлю декілька тез цієї книжки, звичайно, лише ті, які мені запам'яталися найбільше. Перш за все, це те, що поняття ідентичність з'являється відносно нещодавно, лише після Французької революції та Американської революції. Чому? Тому що саме ці дві події, вони стали провокаторами, якщо можна так сказати, до розмірковування людей про індивідуальність. Тому що саме після Французької та Американської революції, власне, і з'являється поняття про людину як агента власної діяльності. А також починає з'являтися концепт про те, що людина має якісь права взагалі, а не тільки колектив. Крім того, автор наголошує на двоякому такому розумінні ідентичності, яке, в принципі, є досить виправданим і адекватним. Да? Це про те, що ідентичність, вона і об'єднує людей, і одночасно роз'єднує людей. Тому що вона виступає таким собі, такою собі межею, да? За якою люди говорять, от я належу до цієї групи, наприклад, да? Але не належу до іншої групи. Ну і навпаки. Відповідно, потенціал у поняття ідентичності, взагалі ідентичності як феномену, є з одного боку позитивний, бо він може об'єднати людей на якійсь підставі, за якимись критеріями, а з іншого боку негативний, тому що він може бути якраз роз'єднуючим фактом. І, в принципі, це він, автор, показує у своїй книжці там трошки далі. Якщо говорити про філософське розуміння ідентичності, так, то автор наголошує на тому, що питання про самопізнання або аутогнозис ставив ще Сократ. Ну, як ми знаємо, все починається з давніх греків. Але потім, звичайно, що ця проблематика, вона досліджувалася і далі у філософії. Да? Відоміші, мабуть, вислів, які знають не тільки ті, хто навчалися на філософському факультеті. Це фраза Декарта «Когіто ерго сум», да? «Мислю, отже, існую», що теж нам говорить про те, що філософи намагалися якимось чином зрозуміти, а що ж, власне, є тією ідентичністю. Ну і, зрештою, все звелося до есенціалізму. Да? Чому? Тому що як же ж ми зрозуміємо, що я – це я? Що відрізняє мене від інших людей? Да? І, ну, і тут було декілька підходів протягом історії філософії, дуже скорочено, звичайно. Автор це все викладає лише такими нарисами, якщо можна сказати. Ця проблема турбувала філософів і мислителів доволі довгий час. І різні філософи по-різному визначали, що ж, власне, є суттю людини. Да? Хтось говорив про те, що це душа, хтось говорив про рацію або розум, да? Хтось говорив про пам'ять. Тобто проблема полягала в тому, як поєднати людське уявлення про себе і людину загалом, як біологічний феномен, в різні періоди часу, в різних місцях. Да? Тобто, чи я залишаюся самою собою, якщо я переїхала в Америку, наприклад, да? Чи я залишаюся самою собою через 20 років, чи я одна та сама людина, чи я вже різні люди.
Ну, коротше, проблема серйозна, як ви бачите. Але важливо відмітити, що ще ці розмірковування з приводу ідентичності, ну, досить давні такі, да, вони показують нам, що ідентичність є плинною. До цього, в принципі, мислителі додумалися лише у 20 столітті. Да? Взагалі, в 19 столітті, наприклад, автор, коли пише про соціологію і про зарю соціологію, там Дюргейма та інших, він говорить про те, що їх взагалі не турбувала проблема ідентичності. Да? Її як такої не було. Це поняття більш пізнє і з'являється, звичайно, у більш пізній період. І взагалі, що ідентичність – це не факт даності, якщо можна так сказати, а концепт. Уявлення. Да? Ну і, звичайно, як будь-яке уявлення наукове, воно радше є конструйованим, ніж вродженим і так далі, і так далі. І тут ми переходимо вже до більш новітніх концепцій, якщо можна так сказати, про соціальний конструктивізм, який, власне, і почав функціонувати, домінувати у 60-ті роки ХХ століття. Що стосується, власне, гендерного підходу, да, то це дуже цікаве теж зауваження, яке я прочитала в цій книжці. По-перше, про те, що проблема, якщо можна так сказати, з гендером, да, постала тоді, коли відбулося відділення статі від гендеру. Да, тобто, коли почали це розмежовувати. Бо фактично до ХХ століття уявлення про біологічну стать людини та її соціальну роль в суспільстві, яку вона має виконувати, вони були настільки об'єднані, що ніяким чином не розділялися. Да? Не було уявлення про те, що можуть бути це окремі речі. І лише у 20 столітті, після фемінізму, фактично ці поняття стали розділятися. Да? І отут і постає проблема також з ідентичністю. Автор говорить доволі відомий факт про те, що люди можуть себе ідентифікувати точно з двома гендерними ролями – це жінки або чоловіка. І в деяких культурах, але не усіх, ще існує якась третя роль традиційна. Це, наприклад, хіджра в Індії та група катої в Таїланді. Дійсно, це групи, які традиційно існували багато століть в цих суспільствах, які якраз не відносилися ані до чоловічого гендеру, а не до жіночого. Да? Традиційно в західних суспільствах такої третьої ролі не існувало. Але, знову ж таки, групи, які об'єднуються на підставі своєї ідентичності, зазвичай об'єднуються для того, щоб домогтися якихось прав. Ну і ми, в принципі, на прикладі ЛГБТ-ком'юніті, ми бачимо, що це так і є. Але їхні противники на підставі своєї ідентичності, знову ж таки, вважають, що будь-які права, які даються, наприклад, ЛГБТ-людям, да, вони тим самим применшують права іншої групи, їхніх противників. Тому тут якраз, знову ж таки, виникає оце конфлікт ідентичностей, да, але не в одній людині, як це у психології може бути, а серед конфлікт колективних ідентичностей або соціальних ідентичностей вони ще називаються. Що стосується політики, то тут ми маємо на сьогоднішній день таке поняття, як політика ідентичностей. Да? Тобто, знову ж таки, як я вже зазначила, щойно групи об'єднуються на підставі певної риси, яка є спільною для них, і вони починають захищати свої права. Найбільш розповсюдженим критерієм об'єднання ідентичності є етнічність. Але це дуже так само складний конструкт, як і ідентичність. Тому що, якщо в 19 столітті в колоніальній Європі етнічність визначалася через расу, мову і релігію, то на сьогоднішній день, коли наше суспільство пережило урбанізацію і індустріалізацію, ці відмінності, ця класифікація, вона вже не відповідає дійсності. Да? Ну, найкращий приклад, мабуть, там всім відоме місто Київ, де ми можемо бачити і російськомовних українців, і україномовних українців, а десь у діаспорі, в Канаді в нас є і англомовні українці. Релігії, звичайно, що в них теж єдиної немає, ну і так далі, і так далі. Тобто, за яким принципом тоді ми будемо об'єднувати всіх українців в українськість, да? Цю в українську спільну ідентичність? Це питання явно не до мене, а радше до вас, шановні глядачі, і напишіть про це, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Політика ідентичності, вона з одного боку є результатом
демократизації суспільства, так? Коли ми говоримо про те, що в суспільстві, в демократичному суспільстві всі групи мають, або всі люди мають мати рівні права. Так? І тут виходить так, що дуже часто оці групи, які об'єднуються на підставі певного критерію власної ідентичності, вони стають ексклюзивістськими. І відповідно вимога власних прав, вона зазвичай призводить до обмеження прав інших. І з цим стикаються на сьогоднішній день багато демократичних держав, де поряд із дуже ліберальними такими напрямами, да, в суспільстві, ми бачимо і надзвичайний націоналізм, які під прикриттям якоїсь певної ідентичності можуть пропагувати давній старий расизм, націоналізм та ксенофобію. Я пам'ятаєте, я на початку відео говорила про зарю соціології. Так от, в процесі розвитку соціології та соціальних наук питання, яке стояло перед філософами давно, хто я є, да? Тобто чим я є, хто я, воно змінюється на питання, з ким або з чим я себе ідентифікую. Взагалі, як виявилося, оцей вислів ідентифікувати з кимось, перше почав використовувати Фройд у своїх роботах. Але цікаво, що тут переноситься акцент саме з цього есенціалізму, да, тобто хто я є, яка є моя сутність, радше на те, ким я обираю бути в даний конкретний момент у певних обставинах, да, до якої групи я себе зараз зараховую, з якою групою я хотів би або маю, хотіла б або маю певні спільні риси. І тут цікаво, знову ж таки, що це дає нам розуміння, знову ж таки, що ідентичність, вона є сконструйованою і плинною. Да? Чому? Тому що, наприклад, автор приводить приклад культурного різноманіття. Да? І люди, які знайомі з культурою інших країн, вони, наприклад, заходячи до мечеті, жінка, да, вона покриє голову і прикриє якимось чином свої джинси. Або якщо в неї там шорти, наприклад. Да? І це говорить не про те, що людина одразу змінила свою ідентичність, і от вона зайшла в мечеть, вже одягнена як мусульманка, відповідно, вона є мусульманкою. Да? Ні, це говорить про те, що людина просто-напросто знає культурні правила певного суспільства і дотримується їх в залежності від того, в якій ситуації вона знаходиться в даний конкретний момент. Проблему ідентичності в психології почав підіймати ще Ерік Еріксон. І він, власне, говорив про те, що він там, значить, написав про 8 стадій з еволюції ідентичності. Він говорив про те, що зазвичай це встановлення ідентичності, усвідомлення власної ідентичності, воно відбувається в підлітковий період. Але, звичайно, як ви вже зрозуміли, що ідентичність може змінюватися, відповідно, можна набувати нових ідентичностей або позбавлятися інших ідентичностей протягом усього життя. Але важливо тут, що для людини, як психологічного, да, феномену, важливо належати до певної групи. Оце, власне, те, що і визначає ідентичність, коли вона формується в підлітковому віці. Важливо зрозуміти членство в певній громаді, да, в певній групі, або зрозуміти своє бажання відмежуватися від іншої групи. Цікава цитата, яка мені дуже сподобалася, яка, в принципі, виражає, мабуть, оцю багатогранність ідентичності як феномену, це те, що особиста ідентичність – це те, чим ми є, що ми маємо і те, як ми діємо. Можливо, видасться дивним, а до чого в цій книжці література? Але автор дуже красиво підвів до ідентичності в літературі. В якому сенсі? В тому, що всі проблеми, про які ми говорили попередньо, да, з психологічної, соціальної точки зору, вони знаходять своє відображення у літературі. І є купа різних прикладів літературних творів, де, власне, ці проблеми і обігруються. Наприклад, проблема дихотомії душі та тіла. Дуже гарно представлена в метаморфозах Кафки. Або проблема про, чи людина та сама, її ідентичність та сама протягом часу та місця. Можна дуже гарно проілюструвати на прикладі історії Одіссея. Якщо ж підсумувати все, що було написано в книзі, то можна зробити два таких гарних висновки. Перше, про те, що ідентичність є плинною та сконструйованою. І якщо раніше до визначення ідентичності зазвичай використовували три аспекти – це етнічність, мова та релігія, то на сьогоднішній день до визначення власної ідентичності також включаються й інші аспекти людського буття, як то гендер,
як то клас і так далі. І другий висновок такий короткий – це про те, що ідентичність може як об'єднувати людей, да, створюючи щось добре і роблячи цей світ кращим, так і роз'єднувати людей, потенційно призводячи до конфліктів навіть там, де їх на перший погляд могло й не бути. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!